Ось такі цікаві секрети про фотоапарат знає Леонід Шевчук. І до нас у студію пан Леонід вже приходив. Однак то було давно, і з того часу у нього з'явилося багато цікавих нових фото та історій. Про що ми зараз, власне, з ним і поговоримо. Доброго ранку. Доброе утро. Бачимо дуже цікаве фото. Ви тут досить незвично виглядаєте. Розповідаєте, де це було зроблено та загалом, які враження після того, як ви себе відчули в драйвовому такому стані? Це Житомирська область, Попільнянський район. Це построєний завод по насінню. Ну, насіння там випускають, як-то вирощують, я не знаю точно. Вот. Це була оглядова, значить, фотосйомка по території. Поки місце техніки безпечності, там інструктор нас не одел, очки проконтролював, вот всі ці нюанси. Там були спеціальні бахили, як вони об'яснили, з титановою основою. Для того, щоб не скользити ні по воді, ні по снігу, ні по грязі, ні по чому. Це серйозна екіпіровка. І коли ми вийшли на територію, значить, така була зйомка, і з нами вийшла медінструктор, у якого в лівій руці був дефібрилятор, а в правій руці аптечка. І от вона ходила з нами повсюду, де б там ми не знаходилися. Самі там були полчаса, тобто немного, але тим не менше техніка безпечності роботи. Ну, професія фотографа, вона така не сумна. Не абсолютно, які да. ще цікаві у вас в житті бували от випадки, що вас ще вдягали для того, щоб ви мали можливість фотографувати? Ну, понятно, на каких-то медицинських этих фабриках одягають в такі спеціальні от, ну, білі плащі, шапочки, от перчатки, теж бахіли, тобто, ну, от таке. Когда медицинские учреждения тоже фотографируешь, там тоже можно переодеваться в такие необычные. От фотограф, він зрозуміло, так тут от, можна сказати, їдете на завдання, ви приблизно знаєте, що ви будете фотографувати, якось готуєтесь. Доволі цікаво, от ось така дуже хороша для ранку фотографія, яка вже облетіла весь інтернет, її назвали смайл. Так? Ось ви її зафіксували. Ну, вообще, происхождение этого фото немножко непонятно. Это в полном смысле слова вид у меня в студии, из окна. Я приехал в студию, глянул в окно, взял фотоаппарат и снял. Здесь нет дублей, здесь нет фотошопа. Здесь, ну, как бы снято это и снято. Но как это было сделано, имеется в виду вот эти, ну, улыбка эта, да? То есть я не знаю. Скорее всего, это кто-то как-то пошутил. Может быть, кто-то кому-то сделал какой-то подарок с помощью или вертольот, или самолет, или какого-то там устройства. Тобто якась інтрига лишається. Можливо, хтось знає саме, з якого приводу було зроблено такий смайлик в небі Житомира. Воно зроблено над парком. Якщо є така інформація, то, будь ласка, звертайтеся на нашу сторінку у Фейсбуці «Ранок на каналі Житомир», пишіть нам, і ми потім запросимо в студію та більш детально будемо розповідати житомирянам, що ж то було в небі. Воно було зроблено в парку, десь на фоні, тобто на рівні пам'ятника Пушкіна. Примерно в тому місці. Тобто сам центр міста? Так, да, абсолютно. А от коли ось доводиться помічати такі певні сюжетні лінії, от вам потрібно довго концентруватися, щоб саме от помітити, зараз якась відбувається або якась подія, або якась недомовленість, або ось щось зараз визріває, ви бачите, чи конфлікт, чи навпаки якась радість. От потрібно довго навчатися, щоб це зробити таке вдале фото, сюжетне фото? Ну, я, наверное, вас не удивлю, да. Нужно довго. Тобто от прийти і просто зняти невозможно. Я іноді прихожу і хожу по цій території, кручу головою, нічого не знімаю. А ми думаємо, чого він ходить, нічого не знімає. І зізвичаю ситуацію. А потім в якийсь момент вже нажимаю на кнопку. Можу багато разів нажати на кнопку, тому що сюжет не розвивається, або він має розвитися, а вдруг не розовьеться. Ну, фото-то у мене вже буде. Тобто такий опереджуючий момент, ви робите, скажімо так, фото, і в цей час, можливо, може статися якась там ситуація, така сюжетна, що потім дійсно вийде класне фото. Потім я іноді провоцирую своїм знімком, допустимо, на якісь дальніші дії. Чтобы человек, допустим, вы подсказываете людині? Специально на меня обратил внимание, предположим, ну, когда услышал щелчок, или же я могу как-то жестом или каким-то, ну, каким-то возможностью какой-то показать, что мне нужно. Рукой, там, взглядом, ну, там, жестом, ну, как угодно. И понятно уже, довершить этот сюжет. То есть репортажная съемка, она всегда, не всегда, но иногда бывает чуть-чуть постановочная, чуть-чуть. То есть такие тонкости и хитрости. Есть, да, такое, да. А взагалі, ось вы, когда идете по улице, фотограф – це стан душі, тому що у вас є багато цікавих фотографій, які ви просто робите таке враження, що ви просто ніколи, не знаю, не відпочиваєте, чи для вас фотографування і життя – це щось одне ціле. Все наоборот, я хожу без фотоапарата, от завжди.
Вот, и я фотограф только тогда, когда я иду на съемку или, допустим, фотограф я в студии. Угу. На улице, ну, как правило, я не фотограф. То есть я, конечно, могу что-то сфотографировать, если рядом фотоаппарат, но я стараюсь тоже отдыхать и не, как бы, ну, не зацикливаться на тему. Ви в нас були вже. Це вже якась залежність, фотозалежність лікувати. То, що я много нахожусь з фотоапаратом, це да, но це не являється каким-то пріоритетом. Так, ми знаємо, що ви не тільки фотографуєте, ви ще і учите фотографувати. Ось у вас на сторінці. Це, я так розумію, це ваші учні. Да, это был кризис жанра, называется. Значит, у нас у детей, вернее, каждый раз перед съемкой, ну, то есть за следующее занятие, мы с детьми договариваемся, что мы будем снимать. То есть тем очень много, любые темы. В год мы снимаем больше 50 тем, наверное. Угу. А вот это вот как-то не договорились, я не помню уже, что именно. И вот решили снять вот такое вот, попробовать все стили. Там вот, видите, и стекло, и какая-то ветка, и табуретка, и музыкальный инструмент, и стена, и фон, и ноги, и все, да. То есть как бы вот получилась такая композиция. От взагалі працювати з дітьми, особливо зараз, в наш час, коли, ну, зрозуміло, коли там 30 років назад та фотоапарат був не у всіх в руках, а зараз вже, в принципі, я не знаю, там ледь не 5-7 років. Телефон – це фотоапарат. Всі фотографують, тут якісь спецефекти накладаються, і, в принципі, напевно, багато хто вважає, що вони вже щось розуміють. От, да, зараз діти дуже продвинуті, скажімо так, і они уже как бы приходят немножко подготовленные. То есть их нужно правильно, скажем, направить, объяснить, какие существуют жанры, как они правильно называются. Допустим, может быть, показать какие-то формы съемки. Но то, что дети уже с помощью смартфона уже сами себя воспитывают, воспитывают друг друга в качестве фотографии, это да. Все-таки смартфон, допустим, если там есть какая-то программа, она уже как бы немножко подсказывает тому, кто это снимает и, скажем, там как-то обрабатывает, как нужно закомпоновать кадр, как его повернуть. Ну, там, в общем, как бы есть такие нюансы. Получается, снимок уже немножко виграшний, ну, і місце до качественне. А от для того, щоб бути їм, продовжувати бути цікавим як учитель, як джерело нових знань, вам доводиться самому регулярно, так сказати, прокачуватися і прокачуватися? Я, мабуть, вас теж удивлю, іноді діти мене учать, допустим, яким-то новим новшеством. Тобто я не успіваю, допустим, где-то узнати, я вийшов там новий фотоапарат или там новий какой-то там возможность какая-то. Они приходят, мне рассказывают, я, понятно, где-то что-то почитал, что-то где-то увидел, ну и это узнал. Вы кажете про новшество, а ось теж така цікава фотографія, виглядає так, як колись там раніше, при червоному світлі, коли ці фотографії. Ну, кстати, об этом, да, как бы, мы снимали уже, такая у нас была фотосъемка, там называли мы психологические портреты, как черно-белые, там с каким-то смыслом. А сейчас решили снять в красном свете. Здесь тоже нет как бы фотошопа, то есть специального, имеется в виду, что перевод, специально красный фон, это была съемка при красном свете. Вот. То есть вот такая композиция. Видите, у всех лица такие более-менее серьезные. То есть сам цвет, он позволяет, ну, скажем, еще усилить эту серьезность. Тобто відкладається, бачиш, на емоціях. Ми знаємо, що ви зробили фото 107 років схем монахиня Іоанна. Розповідайте, що це за історія у вас була. Ну, это, как бы, я не знаю, как даже с чего начать. Это есть женский монастырь, это село Чуповичи, Малинский район. И меня туда пригласили на съемку, я там уже снимаю, ну, много. И там есть такая женщина, вот, ну, женщина, монахиня, схемонахиня. Вот. И вот ей исполнилось 107 лет. То есть она, конечно, очень такая древняя бабушка, вот, но она в сознании, она помнит свою жизнь. И вот было недавно ей, когда было это день рождения у нее, в монастырь приезжали ее родственники, которые думали, что ее уже нет лет 50. И вот с помощью средств массовой информации, там в том районе, где она жила, в не помню, в какой области, в Западной Украине, на Буковине где-то, она жила, там сделали публикации несколько, и больше 60 человек приехало ее родственников. И была одна женщина, которой 77 лет, она крестница этой бабушки. И она никогда ее не видела. То есть бабушка это уехала с этого района. Дивовижна просто история, да. Коли дізнаєшся, що дійсно може людина прожити 107 років і ще стільки родичів мати, і взагалі продовжувати життя. К ней подходили, спрашивали, ти помнишь там таку фамилию, такого-то там Івана, который там жил там, ну, вот таком-то там месте. Да, помню. И она называет его жену там. И эти люди просто в захваті, когда они думали, що 50 лет уже ее нет в живых. Це просто якесь, да, диво. Ще б хотів повернутися на хвилинку. Ось ще таке дуже цікаве фото у вас знайшов. Ось
Тут уже театром видео. Но это тут, и я это называю фотодвижением. Вы видите, здесь в каждом снимке есть движение, то есть абсолютное. Угу. Вот, ну вот так вот как бы решили, это силуэтная съемка, то есть свет стоит на фон, а сам объект не освещается. То есть здесь тоже, честно говоря, ничего сложного нет, фотошопа здесь тоже какого-то нет. И у меня немножко такое вот есть, ну, что я стараюсь детей учить, нужно очень классно снять, чем потом поменьше сидеть в фотошопе. Ну, может быть, какие-то коррекции сделать, но не заниматься этим очень много. А як такі ідеї виникають? От у ваша школа фотомистецтва, вона от вже театр в неї проникає. Може, це так по відчуттям? Чи просто ідеї, знаєте, я вже столько лет займаюся фотографією, що наверное, этих ідей уже столько, то есть на любую тему можна зняти, покопатися в архіві, где-то там, не знаю, ну вот это. А діти вам теж ідеї цікаві? Да, конечно, то есть этот есть. Есть какие-то тематические съемки, там, перед Новым годом, допустим, классические съемки, да, вот, или там и что-то из школьной жизни, допустим. То есть, ну, дети тоже приносят информацию. Ну, такие, наиболее такие, ну, добре. От на завершення, скажіть, яка найцікавіша ідея, яку вам приносили діти? Останнім часом. Ну, съемка в красках, так скажем так. Сейчас же есть эти краски, как они называются, пальчики или как они, то есть что они хорошо смываются там и так далее. То есть разукрашивали себя, там лицо, делали какой-то такой, ну, забавный макияж, руки, потом ставили на белую футболку, допустим, вот, и получались такие вот снимки. Ну, то есть достаточно интересно. Креативные снимки. Дякуємо, що знайшли час відвідати нас, принесли нам трошки ще креативу. Про смайлик пам'ятайте, пишіть.